Городищенська виправна колонія – установа з максимальним рівнем безпеки. Але сьогодні її працівники особливо пильні. Все заради чесних виборів. 570 ув'язнених тут мають право і можливість проголосувати на спецдільниці. Як і належить, відкрилась вона вчасно, порушень не було. Єдиний недолік – це агітація, яка на дільницю потрапила в останній день. Центральна виборча комісія подала за кандидатів ось дуже пізно цю нам агітацію, то вони фактично багато дуже мені питань задають, за кого голосувати по одномандатному виборчому округу. Ну, вони не знають цих людей, тому що фактично в суботу ми тільки отримали агітацію. Як люди можуть зорієнтуватися, за кого голосувати? Та все ж зі своїм кандидатом Михайло визначився завчасно. Каже, інформацію збирав з газет та телебачення. Чомусь я вірю тій людині. Що будуть якісь зміни, що буде старатися, щоб поміняти, щоб було щось в Україні кращого. До обіду в колонії проголосувало 85% ув'язнених. Голова ДВК зауважив, що явка тут традиційно висока. Серед виборців – особлива група довічно утримані. З-поміж них і Андрій. Каже, ще ні разу вибори не ігнорував. Та все ж після подій на Майдані і війни на Сході політичні вподобання змінив. Я вірю, що прийде до влади імені ті люди, яких Бог наділить розумом, щоб вони ту війну, яка зараз іде на сході України, що вона закінчиться. Сподіваюся на те, що будуть зміни до законів, які і торкнуться нас, щоб ми звідси ще вийдемо на свободу, на лагер, і зможемо ще якось в соціуму допомогти якось адаптуватися до ситуації, щоб в нас з'явиться нова віра з новою владою. Ув'язнені запевнили, що ніхто на їх вибір не впливав. Адміністрація установи лише слідкувала за безпекою. Завчасно було переведено весь персонал на посилений варіант несення служби. І завдяки цьому було забезпечено відповідні умови і заходи безпеки для всіх учасників цього процесу. Подумали і про працівників колонії. Режим роботи склали так, щоб кожен правоохоронець і сам встиг проголосувати. Ірина Михайлович, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».